Армія Башара Асада останніми тижнями змогла вибити екстремістів із низки міст, зокрема Пальміри та Ель-Кар'ятейна. І тепер у цих ущент зруйнованих населених пунктах, якщо вірити сирійській владі, поставили виборчі скриньки. На вулицях міст можна бачити велику кількість плакатів кандидатів у депутати. Загалом, за словами уряду, виборчі дільниці відкрились у 13 з 15 провінцій Сирії. Сьогодні ми бачимо наскільки широко представлені різні частини суспільства, особливо серед кандидатів. Якщо порівнювати це, були виявлені з виборами, які відбувалися у Сирії упродовж останніх кількох десятиліть. Сьогодні ми маємо безпрецедентну кількість кандидатів. Регіони, що під контролем бойовиків або повстанців, участі у виборах не беруть, не отримали права голосу, і майже 5 мільйонів сирійців, що втекли за межі країни. Західні спостерігачі усвідомлюють, що в цих умовах це радше фарс, а не чесні вибори. у першу чергу Асаду важливо змінювати факти на свою користь. Крім того, він хоче створити видимість того, що в Сирії вже є свобода вибору, але найголовніше забезпечити собі додаткову легітимність. Сирійська опозиція вважає вибори не демократичними і закликала їх бойкотувати. На її думку, Асад намагається торпедувати політичне рішення кризи в країні. Спостерігачі вважають вибори перешкодою і для чергового раунду переговорів щодо Сирії, який має розпочатися у четвер. США та ООН заявили, що результати голосування не визнають.